Ось наша група йде перший день походу по Чорногорському хребту в кінці лютого. Така краса, буде ночувати приблизно 3 ночівлі. Зараз самий кайфовий, з точки зору зручності, комфортності. Це біжить Наталка, яка телефон шукала, щоб цю красу фоткати. Правда? Так, да, телефон я знайшла. І тепер буде, обіцяю всім гарні фотки. Так ні, то може Гавєрла чи Петерсо? А, так Петер зліва чи справа? Ось сюди ми йдемо. 20 лютого 21-го. Де він? Красень, ось, красень Петрос. Круто. Красиво, не знаю, наскільки видно на камери. Тут наша група піднімається, і там виглядає Петрос. Набор десь метрів 550, десь 1,5-2 кілометра ще йти. Подивимося, як буде. Мандруйте! Це ще підйом на Петрос. В принципі, десь пів-четвертого години вечора, тобто ми трошки ризикуємо. Захід не видно, там захід сонця. Оце сонце проглядає. Вон. А вон там ледве-ледве Петрос видно. Починає холодно вже, починає. Ноги вже мокрі, і це погано. От. Але температура повинна бути не більше, ніж мінус 5-10. Це вже добре. Ну, це вийшло з Мадерів 250 до вершини Петерса. Так от, погода міняється, вітер становиться більше, холодніше. Це море. Просто Карпатське море. Це тінь Петроса. І там видно просто, якщо подивитися, 4 чи 5 різних райдух. От. І оце видно Гавєрла. Випливає в цьому морі Карпатському. Ну, краса така, просто дика. Я на Петросі. А оце дві кучігури, якщо видно, оця. І вон так ці гора. Це будиночки. Хто був на Петросі, то знає, що це за будиночки. От, тих таким чином замило. Це воно Карпатське море. Це просто щось неймовірне. Ну, перший раз на Петросі практично нема вітру зовсім. Це краса безумна. От він, Лінкорн Гавєрла виглядає. Ще крейсер, краще сказати. Мандруйте, ну і не забувайте брати з собою захищені телефони, вони точна штука. Це був гарна батарея.